19 година. Новини на каналі ЮА Харків. Студію Олександра Новосел. Мову жестів перекладає Світлана Шпак. Далі про таке. Пожежа на СТО у Харкові. Що стало причиною? Стіна на кордоні з Росією. Як проходить будівництво? Пам'яті письменників. Як харківські музейники прибирають могили у парку? Пожежа на СТО в районі Нової Баварії могла статися через несправне електрообладнання або закорочення. Такі версії називає речник облуправління надзвичайників Ігор Лупандін. Пожежа на станції техобслуговування спалахнула сьогодні вранці. Гасили її 3 години. Травмованих в цій пожежі немає. Деталі знає Альона Рязанцева. Станція технічного обслуговування на проспекті Любові Малої. Ці кадри зафільмували рятувальники. Гараж та автомийка тут спалахнули близько 8:00 ранку. Вогонь пошкодив дах та стіни автомийки. Тут рятувальники працювали 3 години – з 8:00 ранку й до 11:00. Нині пожежу ліквідували. Усього іншого не було видно. Скрізь був дим. 2 години гасили дуже оперативно. Керівники СТО з журналістами спілкуватися відмовилися. Як все було, розповідає Павло, свого прізвища не називає. У мене знайомий тут працює. Прийшли десь на початку 9:00. Згоріло все дуже швидко. Те, що я міг, це допомогти виштовхувати машини. Це зараз я вже відмився, хоча ні, ще брудний. Усі машини повиштовхували. Площа пожежі склала 450 квадратних метрів. Коли зайнялося, в гаражі стояли 5 автівок, каже речник надзвичайників Ігор Лупандін. Врятували наші 3 автомобіля, а також там ще було 2 автомобіля. Вони постраждали. Горіло перекриття між кровлею та приміщеннями, де знаходилися автомобілі. Попередня причина розглядається, технічна причина мається на увазі, зв'язана з електрообладнанням, а також з електропроводкою. Чи це короткого займання електропроводки сталася пожежа. За словами Лупандіна, травмованих внаслідок пожежі немає. Альона Рязанцева, Дмитро Денисов. Новини ЮА Харків. Підрив банкомату у Харкові розслідують як крадіжку. Це до 12 років ув'язнення, розповідає Олена Соболевська, речниця поліції Харківщини. Ось кадри з місця події. Вибух стався о 3:30 ранку. Банкомат розташований у житловій 9-поверхівці на вулиці Валдайській. Це Основ'янський район. Внаслідок вибуху травмованих немає. В ході огляду місця події експерти встановили, що всередині банкомату вибухнув саморобний вибуховий пристрій, який був приведений в дію дистанційно з використанням велосипедного троса. Речові докази вилучено та направлено на експертне дослідження. А так місце вибуху виглядало по обіді. Навколо банкомату огороджено стрічкою, на асфальті осколки. Цей банкомат належить Ощадбанку. Заступниця начальника управління зв'язків із громадськістю фінустанови Оксана Тітова каже, зараз у банку проводять інкасацію, щоб встановити суму викрадених коштів. Заяву про примирення сторін передали до мерії представники Харківського антикорупційного центру. Вони у суді оскаржили підвищення вартості проїзду у міському електротранспорті. Депутат міськради та юрист антикорупційного центру Ігор Черняк сказав, нинішні тарифи у метро, трамваях та тролейбусах встановлені та діють із порушеннями. Мерія має повернути стару ціну, говорить Черняк. В стару вартість проїзду, поки тарифи не будуть затверджені, як того вимагає законодавство про державну регуляторну політику. Цей процес мерія почала 4 квітня. Відповідні оголошення були опубліковані на сайті мерії.
Протягом тривалого часу, а саме з 7 лютого, коли були введені в дію ці незаконні тарифи, харків'яни сплачували і продовжують сплачувати по, скажімо так, завищеній вартості. Незаконно сплачують кожного поїздку в метро 3 гривні, кожну поїздку на трамваї, тролейбусі 2 гривні. За нашими підрахунками, сума коштів, яка на теперішній час була незаконно сплачена харків'янами, складає близько 170 мільйонів гривень. Ось так представники центру подають заяви про примирення до канцелярії. За словами Юрія Сидоренка, речника Харківської міськради, ці звернення передадуть до приймальні Геннадія Кернеса протягом 2 днів. Тоді можна буде казати про те, що чи згодиться міська влада на умови антикорупційного центру. Вимогу скасувати рішення виконкому про підвищення тарифів зараз слухає окружний адміністративний суд Харкова. Позов до суду подали представники антикорупційного центру на час слухання справи. Вони просили зупинити дію нових тарифів. Суд заяву задовольнив наприкінці березня. Апеляційний адміністративний суд Харкова відхилив апеляційні скарги виконкому міської ради про рішення про зупинення дії нових тарифів на проїзд у міському електротранспорті. Відзавтра в області вимкнуть опалення. Розпорядження про закінчення опалювального сезону сьогодні підписала голова Харківської обладміністрації Юлія Світлична. За документом, тепло перестануть подавати у житлові будинки, лікарні, дитячі садки, навчальні та соціально-культурні заклади. Причина – потепління. Опалення вимкнули. Середня температура повітря на Харківщині становить 8 градусів тепла, йдеться у розпорядженні. Завершать опалювальний сезон і у Харкові. За розпорядженням міського голови Геннадія Кернеса опалення вимкнуть 10 квітня. У Харківській області відновили будівництво на кордоні з Росією. Це проєкт «Стіна». Роботи припиняли взимку. Укріплення мають звести до кінця року, розповіла речниця Східного регіонального управління Держприкордонслужби Оксана Іванець. Нині працюють над облаштуванням кордону у 4 районах області. Як триває будівництво та про що розповідають місцеві мешканці? Софія Цвіткова далі. Так облаштовують кордони з Росією поблизу пункту пропуску Олександрівка. Це Золочівський район Харківщини. Підрядники тут працюють від 8 ранку, говорить начальник дільниці Олександр Копець. Тут проложений водопровод, далі прокладений. Тут прокладений водопровід, тепер от далі необхідно прокласти, а тут вже засипаємо землею. Засипаємо. Найважче ще впереді у нас. Найважче ще попереду у нас, треба пройти річку Уди, а так загалом складні ділянки ми вже зробили. На цьому участку працюємо вже третій рік, працюємо. На цій ділянці ми працюємо вже третій рік. Цього року так плідно, другий тиждень поспіль. До цього не дозволяли погодні умови. 10 водопропусків зробили, 12 тисяч кубів земляних робіт. Стіну на кордоні з Росією у Донецькій, Луганській, Харківській, Сумській та Чернігівській областях почали зводити у 2015 році. Цей проект запровадив для обезпечення кордону тодішній прем'єр Арсеній Яценюк. Говорить Василь Панасюк, заступник начальника Харківського прикордонного загону. Дана система дозволила нам збільшити щільність та ефективність охорони державного кордону і в свою чергу зменшити кількість випадків здійснення протиправної діяльності на ділянці державного кордону. Приблизно на в 2,5-3 рази зменшилась кількість випадків порушення особами через державний кордон. Це, можливо, поодинокі випадки, особи, які без цілі перетинають державний кордон. Неподалік кордону фермер Євген Мозговий обробляє землю. Тут сіятиме соняшник. Що раніше було, що зараз, однаково. Ніяких змін я не чувствую. Ми, наоборот, раніше їздили, вони до нас їздили, ми гуляли до дівок. До дівчат. Вони до нас їздили, до дівчат. Було проще, зараз трохи складніше стало. Не трохи, а складніше стало. Вартість проєкту на початку будівництва оцінювали у 8 мільярдів гривень. Чи змінився бюджет, скільки вже витратили та оскільки обійдеться облаштування кордону на Харківщині, речниця Східного регіонального управління прикордонслужби Оксана Іванець не говорить. Каже, це через розпорядження Служби безпеки. Роботи в основному ведуться щодо прокладення рокадних доріг, де будуть присуватися прикордонні наряди. Це встановлення
металевих загороджень типу паркан та металевих загороджень ЄГОЗА. Ну і крім того, це буде облаштування відеоспостереження та контролю. Як ви бачите, тут проходить водойма, треба прокласти спускні труби, водоспускні труби. За словами Іванець, завершити роботи на Харківщині мають до кінця цього року. Нині працюють на 4 ділянках – у Дворічанському, Золочівському, Харківському та Вовчанському районах. Закінчити будівництво вздовж всього кордону має до 2021 року. Софія Цвіткова, Антон Калита, новини ЮА Харків. Залишки їжі, будматеріали та мішок із технічною сіллю. У Харкові невідомі закидали сміттям пам'ятник воїнам Української повстанської армії. Ці кадри вранці зафільмували наші кореспонденти. Правоохоронці розпочали перевірку, коли побачили світлини в інтернеті, розповіла речниця Національної поліції області Оксана Калмикова. За її словами, на місце виїжджала слідча оперативна група. Правоохоронці шукають, хто залишив сміття біля пам'ятного знаку. Інформація про подію зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. Пам'ятний знак воїнам УПА встановили у молодіжному парку 25 років тому. Відкриття було приурочене до 50-річчя заснування Української повстанської армії. Відтоді пам'ятний знак неодноразово пошкоджували. У 2006 та 2013 роках камінь з табличкою двічі зникав. У грудні 2014-го пам'ятний знак підірвали, після чого на його місці встановили новий. Його кілька разів обливали червоною фарбою, а 30 березня минулого року на ньому намалювали свастику. У молодіжному парку навели лад на могилах письменників доби розстріляного відродження Василя Ілана Блакитного та Миколи Хвильового. Там працювали співробітники Харківського літмузею. На могилах прибрали листя та полили квіти. Хто був ініціатором прибирання та як воно проходило, бачила Надія Шостак. Ви знаєте, ми були приємно вражені, коли підійшли, тут вже лежала хлібина. Могила більш-менш чиста, тобто її підтримують в порядку. 10 ранку. Молодіжний парк на вулиці Пушкінській. Тут встановлені пам'ятні знаки на честь двох письменників доби розстріляного відродження. Сьогодні ми прийшли прибрати могили Ілана Блакитного і Хвильового. Тут, ну, Ілана Блакитного – це пам'ятний знак, адже він похований був зовсім не тут і зовсім не на цвинтарі. В 25-му році він помер від хвороби серця. Його родичі живуть сьогодні в Києві і вони періодично приїжджають сюди, так, до цього пам'ятного знаку. Співробітниці літмузею збирають сухе листя та розпушують землю навколо квітів. Між тюльпанами кущ, бачиш? Коли тут на місці цвинтаря вирішено було створити парк, то деякі могили були просто знищені, начебто людей не було і ніколи не існувало. Могилу Хвильового відновлювали досить приблизно за спогадами, за фото. Ініціатор прибирання – краєзнавець Віктор Жулідов. Каже, сюди приходить 3 роки поспіль. Раніше могили письменників прибирала Галина Гуріна. 4 роки тому вона померла. Проблему з пам'яттю Елана Блакитного піднімала Гуріна Галина Романівна. Це наш почесний краєзнавець. Про Елана Блакитного не так відомо у Харкові. Ми знаємо, що був пам'ятник йому, знаємо, що він був знесений. Як це? Є небайдужі люди, які приходять і прибирають, для яких це, ну, не просто якісь імена на якихось плитах, та? А для яких це справді люди, яких варто пам'ятати. Ближче до 13 травня, це день самогубства Миколи Хвильового, ми вже зробимо більш таку генеральне прибирання, можливо, щось висадимо. Пилипчук каже, на могилі Хвильового висадять чебрець, а біля пам'ятного знаку Ілану Блакитному – фіалки. Надія Шостак, Юрій Лавриненко, новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».